листя падає поволі, вкриває землю дорогим шатром. Це золото, дароване в знак долі, змальоване і пензлем, і пером. Дорогі наші вчителі, шановні працівники нашої школи, ви такі талановиті та невгамовні, завжди такі різні, та хочеться подарувати вам долі світлої, ангела спасителя, мрії блакитної, надії на краще, любові неземної, краси золотої та багато побажань і сердечних привітань. Тож прийміть їх у свою адресу. Давай. Дуже часто вчителі, як і люди інших професій, задають собі питання, а чи правильно я вибрав життєвий шлях? Не кожен вчитель проходив тест на професійні навики, тому пропонуємо його вам пройти зараз. Дуже часто вчителі, як і люди інших професій, задають собі питання, а чи правильно я вибрав життєвий шлях? Не кожен вчитель проходив тест на професійні навики, тому пропонуємо його вам пройти просто зараз. Ваше завдання – відповідати лише так або ні. Відповіді можете рахувати на пальцях або записати на аркуші. Ну що, ви готові? Ви несете з дому до школи все, що може вам знадобитися на робочому місці. Так чи ні? Ваша сім'я принесена в жертву освіті. Вона теж працює з вами, хоча й не числиться у штаті. Працюють тихо, жаліючи вас, а інші проклинають школу. Так чи ні? Люди, далекі до світу, не розуміють, коли ви говорите про своїх 10 дітей і 20 батьків. Так чи ні? Ви ніяк не можете визначитися з 1 вересня, приймати вам вітання або співчуття. Так чи ні? Кожна неформальна зустріч з колегами неминуче переростає в міні-педраду, незважаючи на те, чи ви весь час присягаєтеся про школу не говорити. Так чи ні? Чужих грошей у вашій сумочці завжди більше, ніж своїх. Так чи ні? Ви схоплюєтеся серед ночі, щоб записати чергову геніальну ідею до завтрашнього уроку. Так чи ні? Ваш будинок вже задихається від вазочок і інших непотрібних дрібничок, виконати які вам не дозволяє совість. Подарунки ж. Так чи ні? З вами вітається половина району, і ця ж половина оцінює, як ви, де ви, з ким ви. Так чи ні? Ви вмієте фарбувати, клеїти, забивати цвяхи, лагодити меблі, працювати до ранку, умовляти, прощати, ходити на роботу, пори і входити в чиєсь становище. Так чи ні? Якщо у вас вийшло 5 і більше так, вітаємо, ви справжній вчитель. Три. Наші вчителі найкращі. Вони заслуговують на слова вдячності, любов, а також на нагороду. Перше в історії нашої школи у День вчителя ми проведемо церемонії нагородження премії «Золотий бублик». А чому «Золотий бублик»? Я знаю, що є премії «Оскар», «Ніка», «Тріумф», а наша – «Золотий бублик». Ну як це чому? Хіба ти не розумієш? Бублик – це хліб, а хліб – усьому голова, як і наші вчителі. Так, а мені бублик нагадує обручку, яка не має ні початку, ні кінця. А до чого тут обручка? Яке відношення воно має до наших вчителів? Хіба ти не розумієш? Той, хто обрав цю професію вчителя, наче одружився з нею. Школа – це їх друга половинка. Уявляю, як потерпають від цього її перші половинки. А мені бублик нагадує нагороду, яку отримує від суспільства майже кожен з них. Не зрозуміла. Про яку це ти нагороду? Ну як про яку? Ну про ту дірку від бублика. Ні-ні, ніяких дірок. Сьогодні тільки золоті бублики, які символізують нашу любов та повагу, наше захоплення та пошану, нашу вагу та вдячність. Шановні вчителі, заздалегідь перепрошую, наші бублики будуть не золота. Ну, ви ж розумієте, що у часи всесвітньої економічної кризи золото дісталось іншим. Та які бублики? Цю, точно, не бублики, а грамоти. Доброго дня! Один, два, три. Переможцем у номінації «Золоте серце» стала директор школи номер 3 Бабич Раїса Федорівна. У номінації «Срібний місяць» переможцем стала завуч школи номер 3 Глухова Світлана Фомівна. У номінації «Перша зоря» переможцем стала кафедра вчителів початкових класів. У номінації «Чарівного пера» переможцем стала кафедра вчителів української мови. У номінації «Мудра книга» переможцем стала кафедра вчителів зарубіжної літератури. У номінації «Невгамовний біт» переможцем стала кафедра вчителів інформатики.
У номінації «Історична слава» переможцем стала кафедра вчителів-істориків. 3. Переможцем у номінації «Трудова слава» стала кафедра вчителів трудового навчання. Переможцем у номінації «Палке серце» стала кафедра вчителів біології. У номінації «Закордонна зоря» переможцем стала кафедра вчителів іноземної мови. Переможцем у номінації «Олімпійська слава» стала кафедра вчителів фізкультури. У номінації «Геометрична прогресія» переможцем стала кафедра вчителів математики. 3. У номінації «Керівник 14-х формул та земних законів» переможцем стала кафедра вчителів фізики. Переможцем у номінації «Слідопит» стала кафедра вчителів географії. У номінації «Хімічний елемент» переможцем стала кафедра вчителів хімії. У номінації «Цінна голова» переможцями стали психологи та асистенти вчителів. Здоров'я, бажаю вчити! Молодці, діти! На Шевченка Франка розрахуйся! Шевченко! Франко! Шевченко! Франко! Шевченко! Подлорецький розрахунок закінчить. Шевченки зробили крок вперед. Польським до Рильського. І повторюємо за мною. Зажурилися! Повстали, зажурилися, повстали, зажурилися, повстали. Молодці, втулися минами мазайлами до залу. Що це ви стали, як лінія означення? Ану, в підмет! Загребельного мені в лісу у пісні. Ти що, не чуй, Левицький? Я тобі лесою українкою сказала, в підмет! А зараз будемо здавати нормативи. Я не можу. Ми хворі! Ви подивіться на них. Цінні забутки предків. Хворі вони. А на перерві що з тютюнником робили? Можна вийти? Обставина. Я слабовний. Що? Я слабовний. Повним реченням. Не можу терпіти. Я слабовний. Давай, йди звідси. А наступного разу будемо здавати стрибки у Довженка. Знову! І ще раз на перерві з тютюнником побачу. Я вам таку кайдашеву сім'ю влаштую! Наші любі вчителі, повірте, що в наших серцях є багато тепла, і ми обов'язково віддамо його вам. І сьогодні, і завтра, і через багато років. Ти сеномер номер 1, 2, 3.
пройду по Абрикосовой, сверну на Виноградную, и на тенистой улице я постою в тени. Вишневые, грушевые, зеленые, прохладные, как будто в детство давние ведут меня они. И может на сиреневой, а может на каштановой, а не на этих. No tears in your eyes, nothing. Palmer. Palmer, wake up. Hey, Blaine, wake up. Wake up. А щоб полегшити нашу роботу, пропонуємо вам деякі шкідливі поради. Якщо вам зовсім недавно дали клас, де немає порядку, не впадайте сильно в відчай, адже за це теж платять, хоч мало, але стабільно. В класі ходьте впевнено і направо, і наліво роздувати ляписи, щоб усі вас поважали. Учні не бажають бути слухняними, є указка, є журнал, застосовуйте реквізити. Якщо тільки націки не мають результату, відділіть хлопців вухо, запишіть в школу тата, поясніть, що дурні вдома треба запирати. Ці мудрі поради забезпечать нам уроків вам спокій та благодать. І лише одне засмучує – можна вилетіти з роботи. Але поки ще поженуть, можна залякати багатьох.